Мілісіянти Миколаївщини боронитимуть громадський порядок в зоні АТО. На схід добровольцями рушили 30 правоохоронців. Усі вони відбули місячний курс спецпідготовки. Їх навчили прицільно стріляти зі зброї, зокрема гранатометів, і рити окопи. А командир у них – жінка. Проводжала на схід силовиків наша Ірина Заїка. Давай. 33-річний майор міліції, слідчий Євген Хомутовський, прощається з дружиною Ілоною та двома синами – півторарічним Артемком та 9-річним Микитою. Ще кілька днів тому він розкривав злочини у рідному Миколаєві та вже завтра ловитиме бандитів на Сході. Ну, щоб, по-перше, хочу, щоб в країні наконец-то наступив мир, сюди не дійшло тероризм. І виконати задачу. Старший син Микита певен, з батьком все буде гаразд, адже він подарував татові чарівного оберега. Показати не можу, тому що в сумці далеко упакован. Волшебний камішок подарував мені на удачу. Так, розкажи. Привез з лагеря і вирішив подарувати. Я його знайшов на річці, коли купався. Що в лагері ти був? Волшебний камінь. Ну, волшебний камінь. Він приносить удачу. Щоб було здоров'я, успіх, ну і щоб приносив мудрость. Щоб все у нього було добре. І він був дуже сильний. Крепким і здоровим. Ми його будемо дуже сильно чекати і скучати за ним. Євген – один з 30 добровольців загону територіальної оборони. Він разом з іншими правоохоронцями забезпечуватиме правопорядок у прифронтовій зоні. За плечима у всіх місячна спецпідготовка. Інструктори, бійці, що повернулися із зони конфлікту, навчили правоохоронців того, чого в мирному житті вони не робили. Три тижні усиленого курсу проходили, стрільба з пістолетів, з автоматів, в даний момент з пулеметів, з ручного протитанкового гранатомета, підствольних гранатометів, снайперської винтовки і кидання гранат. На сьогоднішній день це солдати, маючи не тільки опит міліцейський, але й опит хорошо підготовленого солдата для ведення військового бою. А керує загоном мужніх чоловіків Ірина Мельниченко. Єдина жінка, підполковник, вже 20 років служить в спецпідрозділі міліції. Тендітна та сором'язлива Ірина ніяковіє, коли питаємо, як їй це вдається. Вони мене тримають. Дуже командир. Ну, вони мене тримають. Ні, ребята всі взрослі, всі розуміють. Вони грамотні, все вміють, все знають. І розуміють, яку задачу вони виконують. Для жінки це вже шоста поїздка в зону АТО. Каже, коли в червні торік на схід вперше поїхала, її товариші по службі просто не могли залишитися осторонь. Тому що це мої колеги, це мої люди. У нас нету там офіцерів і нету сержантів, там всі рівні. Час рушати на схід. Загін займає місця в автобусі. Дружина Євгена Хомутовського Ілона міцно притискає до себе двох синочків та вірить, що вже за місяць так само міцно вона пригорне до себе і коханого чоловіка, коли загін приїде на ротацію. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.